7:30 ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Сьогодні у Миколаївській міській раді відбудеться публічний звіт щодо виконання бюджету міста за 2017 рік. Керівники виконавчих органів доповідатимуть, скільки місто заробило, скільки витратило і як реалізовували міські програми у 2017-му. Початок заходу о 9:00, місце проведення – сесійна зала міської ради. Також вестиметься онлайн-трансляція. Будь-хто зможе переглянути її на офіційному сайті міської ради. Війна за хірургічне відділення. В управлінні охорони здоров'я прокоментували заяви лікарів, які виступають проти реорганізації. Керівник профільного відомства Ірина Шамрай запевнила, скорочень не буде. Натомість покращаться умови праці для хірургів. Згідно з медичною реформою, на Миколаївщині буде створено 4 госпітальних округи. Нині документи знаходяться на затвердженні у Кабінеті міністрів. Обласний центр та ще 7 прилеглих районів – це один із округів. Населення близько 700 тисяч осіб. Відтак, для надання цілодобової ургентної допомоги на базі ЛШМД та міської лікарні номер 3 запрацюють медзаклади інтенсивного лікування. Для цього вивільнять 35 койко-місць та перенесуть у Дубки. Переміщені будуть в межах одного міста ліжка туди, де кращі умови будуть для перебування пацієнтів. Це перше. Ні одна людина, яка зараз знаходиться на робочому місці, має кваліфікацію, вона не буде скорочення. Хірургам з лікарні швидкої медичної допомоги така реорганізація не до вподоби. Вони побоюються взагалі залишитись на вулиці. Проте головний лікар ЛШМД іншої думки. Єдине два врача, которые идут к Александру Петровичу, это сын нашего городского хирурга и еще один молодой доктор Передерий, который здесь отмечен. Напротив остальных фамилий, все они остаются, потому что у них 6 вакантных посад. А с вами разговаривало отделение, которое остается в полном составе. На тепер хірурги з міської лікарні номер 3 щовівторка надають ургентну допомогу пацієнтам після впровадження реформи цілодобово. У нас все это есть. Мы уже 21 год, к вашему сведению, может, большинство из вас должно знать об этом. Мы по вторникам дежурим и оказываем точно такую же помощь жителям города, и плюс еще оказываем по многим отделениям помощи жителям области. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Міжнародного жіночого дня в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова організували наукове шоу «Відкриття жінок-науковців». Мета заходу – ознайомити миколаївців з видатними винахідницями. Тетяна Монахова – доктор філологічних наук. Жінка є автором 3 посібників та монографії. Розповідає, з родом діяльності визначилась ще у шкільні роки. Питання вибору професії в мене ніколи не було. Я чітко розуміла, ким я хочу стати. Під час навчання в університеті так склалося, що я вийшла заміж, народила дитину, але це не завадило мені майже одразу після закінчення університету вступити до аспірантури. Тетяна зауважує, у наш час жінки у науці не поступаються чоловікам, тож головне – мати бажання працювати та досягати успіхів. Жінкам не створюють перепони. Це, певно, рудименти колишніх часів, така пам'ять, що колись так було. Тепер ні, тепер є працездатність, є хист, є прагнення робити науку, займайся цим. А Марія Юрченко навчається на 1-му курсі. У майбутньому планує стати косметологом. Ділиться, на сьогоднішній захід підготувала 1-у у своєму житті доповідь. Я сегодня говорила именно о них, женщин, ну, моей специальности, медиков тоже, которых мало которых знают, но все же они есть, и я хотела о них рассказать. Раньше же женщин, которые там много знали, их и на кострах сжигали, и все остальное, но сейчас к этому намного проще относятся, женщин тоже есть мозги, они тоже думают, и не хуже, чем мужчины. Крім того, чимало винаходів жінки розробили саме для чоловіків. Не всі, можливо, знають, що бронежилет придумала жінка чи там двірники в автомобілі. Тобто такі цікавинки. Наступний подібний захід, який відбудеться у бібліотеці, також присвятять жінкам. Але цього разу говоритимуть про домогосподарок. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні, 6 березня, миколаївців запрошують на відкриття виставки «Диптих арт». Це творчий проект Миколаївського обласного центру народної творчості, який вдруге запрошує миколаївців і гостей міста насолодитися грою кольорів. У програмі понад 100 робіт живопису та графіки, цікаві майстер-класи, а також приємні несподівані сюрпризи від організаторів. Тож виставка відбудеться о 13-й у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8-й. Прокидайтеся разом з командою нового дня та не перемикайтесь.